Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому матчі передостаннього туру у дивізіоні «Бронз». «Френдс Тім» зустрічається із «Дженералс». І перший гол забиває Олег Пасічник на другій хвилині. А вдається номінальним гостям відкрити рахунок Олег Пасічник, який продовжує претендувати на звання найкращого бомбардира. Забиває він 12-й гол у сезоні. Щоправда, свій гол у цьому турі провів і лідер бомбардирських перегонів Данило Сторожик уже на останніх секундах попереднього матчу проти Літкар оформив гол престижу для святошинців. І це був 15-й гол Сторожика, тобто відставання в 3 м'ячі, як було перед початком туру, залишається, але у Пасічника попереду ще цілий матч. І, можливо, спробує він скоротити хоча б дистанцію від найкращого бомбардира зі Святоша, від Данила Сторожика. А, власне, ще два гравці «Дженералс» теж можуть претендувати на звання найкращого бомбардира. Це Хоменко та Сурді. У них по 10 забитих м'ячів. Ось зараз Хоменко ще проривається, капітан «Дженералс», і забиває свій 11-й гол у нинішньому сезоні. Іван Хоменко, 0-2. Дуже стрімкий початок зустрічі від «Генералів». На другій хвилині забиває Пасічник, на третій – Іван Хоменко. Якось не увійшли у гру футболісти «Френдс Тім». Так, обидві команди вже не мають якоїсь серйозної турнірної мотивації. У «Френдс Тім» весь сезон є кадрові проблеми, багато травм. Сьогодні, наприклад, повертається до лав команди Олександр Майстренко. Дуже важлива одиниця в атаці для «Френдс Тім». Але поки його повернення жодних дивідендів не приносить. А для номінальних господарів, тим не менш, давайте переходити до знайомства зі складами команд. Отже, «Френдс Тім», номінальні господарі, перший номер у воротах Юліан Маланчук, польові гравці 7-й Микола Іванов, 9-й Роман Андрущенко, 28-й Володимир Білецький, 20-й номер капітан команди Дмитро Клименко, 66-й Максим Кустов, 23-й Олександр Майстренко, 99-й Юрій П'яскорський, 10-й номер Ігор Плескач, і номер 97-й – Владислав Стародубець. МФК «Дженералс» – номінальні гості у біло-синіх кольорах. У воротах перший номер – Богдан Ткаченко. Даруйте, два голкіпери сьогодні у «Дженералс». Розпочинає у старті номер 16 – Денис Ясько. А Богдан Ткаченко поки що залишається на лаві для запасних. Ці два воротарі, в принципі, по сезону чергуються. А сьогодні навіть двоє приїхали на гру. І, вочевидь, напевно, проведуть по тайму. Зазвичай таке буває, коли два приблизно рівноцінні кіпери є у команди. Далі переходимо до польових футболістів. 7-й номер Сергій Василинчик, 10-й Євген Лебедєв, 34-й Олег Пасічник, 13-й Володимир Самарін, 8-й Дмитро Сурдій, 9-й номер капітан команди Іван Хоменко. Сьогодні, до речі, навіть три гравці на лаві для запасних. Один воротар та два польових футболісти у «Дженералс». І зважаючи на ту ситуацію, яка по сезону у «Генералів», це навіть така небувала розкіш. І у «Френдс Тім» сьогодні непоганий збір. Так, немає Андрія Кадирова, немає Сергія Симоненка. Це якщо говорити про лідерів колективу. Але в кількісному співвідношенні і «Френдс Тім», і «Дженералс» у порівнянні з минулими матчами сьогодні мають доволі непоганий збір. Обидві команди, в принципі, перед стартом сезону могли претендувати на якісь високі позиції, навіть на медалі. «Френдс Тім» у попередньому сезоні став четвертим у дивізіоні «Бронз». У позаминулій кампанії були срібні медалі. А
А, до речі, м'яч в руку влучає футболісту Generals. Це вже другий фол для біло-синіх у цьому матчі. Так, у позаминулій кампанії футболісти Friends Team завоювали срібло. Зараз момент у Кустова, і той скорочує відставання в рахунку. Плюс відкладений фол для Generals. А Володимир Білецький відзначається результативною передачею. Білецький і в попередньому матчі оформив чимало асистів, але про це ще більш детально ми поговоримо. У нашому матчі 1-2. За фолами, до речі, 0-3. Три фоли у Generals всього лише за 6 хвилин. Білецький проривається в атаку. Чиста шлагбаум. Так, 1-2 у нашому матчі. І повертаючись до попередньої теми, Friends Team і в цьому сезоні теж планував боротися за медалі, але травми все-таки підкосили команду. Generals у попередньому сезоні виступали і зараз, до речі, ще арбітри підуть переглядати ВАР. Був шанс у Friends Team уже відновити паритет. Так, арбітри переглядали відеоповтор з приводу того, чи пересік м'яч лінію воріт, чи ні. Вирішили арбітри, що ні. Що повністю не пересік. Що ж, давайте залишимо це рішення на совісті арбітрів. Рахунок залишається 1-2. Трішки більше 7 хвилин команди відіграли у першому таймі. Так от, продовжуючи попередню тему, так, Friends Team не вдалося поборотися за медалі, і Generals теж, хоча ця команда розглядалася перед стартом сезону, як колишній учасник Ліги Сілвер, яка пішла на пониження, як один із претендентів на медалі. Граємо до 13. Зараз момент у пасічника. Знову подвоїти перевагу для Generals. Так, тому з огляду на всі об'єктивні проблеми, передусім проблеми кадрового характеру, ні Friends Team, ні Generals все-таки не вдалося до останнього залишитися у боротьбі за п'єдестал пошани. Останнім часом, до речі, Friends Team демонструє кращі результати за свого суперника. Friends Team вдалося вилізти нарешті із дна турнірної таблиці. Дві перемоги в останніх трьох поєдинках. Це лише підтверджують. У попередньому турі вдалося розгромити КМВ з рахунком 7-2. І стосовно Володимира Білецького та його низки асистів у тому матчі, аж покер із результативних передач оформив Володимир Білецький, ставши одним із героїв того матчу. Thank you.
І сьогодні Білецький теж уже асистував на Максима Кустова на 6-й хвилині. А що ж до генералів? Вони знаходяться трішки вище у турнірній таблиці. 7-ма позиція, 13 очок після 10 зіграних матчів, але 3 поєдинки поспіль. 3 поєдинки не перемагають Хоменко та компанія. Одна нічия та 2 поразки. У кожному із цих матчів колектив б'ється до кінця. Навіть зумів відібрати очки у тодішнього лідера першості. 2 тижні тому була зафіксована нульова нічия у протистоянні із Софією Київ. Минулого вікенду Дженералс поступилися Святошу з рахунком 3-4, навіть забивши першими. Тому генерали, навіть попри такі невдалі результати, все одно демонструють доволі пристойний рівень гри. Так, з результатами не складається. І, власне, саме така серія остаточно викреслила Дженералс зі списку претендентів на медалі. У Френстім, відповідно, на 3 очки менше в активі, 10 балів після 10 зіграних матчів. І, відповідно, 10-та сходинка у турнірній таблиці. Станом на цю хвилину. Тож, про останні результати поговорили. Зараз момент Хоменка. Хоменко повз ворота пробиває. Майстренко. Майстренко під ліву удар! Ось такого Майстренка дуже бракувало у попередніх матчах Friends Team. Повертається він після травми і забиває в першому ж поєдинку. 2-2. Френстім вдається відігратися після вкрай невдалого дебюту. Менш ніж за 3 хвилини. Номінальні господарі пропустили двічі. І ось, зрештою, відновлюють паритет. Доволі результативний перший тайм у нас виходить. 12-та хвилина триває. До речі, у нас вже 25 лайків є за сьогодні. Під цією онлайн-трансляцією закликаю вас бути активними в цьому плані, не збавляти оберти. Попередній матч в плані градусу емоцій був просто фантастичним. Це була чи не вирішальна битва у боротьбі за чемпіонський титул за участю Святоша та Літкар. Про всі результати ми ще більш детально поговоримо, але доволі спокійно нам спостерігати за таким поєдинком. Команди концентруються безпосередньо на грі і це подобається. Жодних непотрібних грубощів немає, жодних непотрібних емоцій теж немає. І давайте ось таке прагнення обох колективів підтримаємо вподобайками. Хто досі не поставив лайк під нашою онлайн-трансляцією, обов'язково це зробіть. І також підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Києва. М'яч у воротах опиняється. Лебедєв таки прошиває Юліана Маланчука. Начебто удар в ближній кут, де й знаходився воротар, але не зумів парирувати цей м'яч хоча б в бік Юліан Маланчук. І, зрештою, генерали повертають собі лідерство в рахунку. 2-3. На 13-й хвилині забиває Євген Лебедєв. Так, хто досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати майбутніх поєдинків за участю ваших улюблених колективів. У нас після цього матчу ще 2 заплановані до завершення ігрового дня. Наступний поєдинок за участю КМВ та Golden State теж позбавлений якогось турнірного сенсу. Як і звітне протистояння, тому команди можуть зіграти просто в своє задоволення і подарувати нам видовищний та яскравий футбол. Коли немає тягаря відповідальності, інколи це навіть позитивно впливає на футболістів.
лише завершальний поєдинок на сьогодні. Завершальний матч в рамках передостаннього туру ще матиме якусь інтригу хоча б для одного із колективів. О 14:40 за розкладом розпочнеться цей матч за участю Софії Київ, яка продовжує боротися за найвищі місця. Та Вінцета. Для Вінцета, в принципі, вже особливої мотивації немає, але Ляшкевич та компанія можуть попсувати нерви фавориту. Такі поєдинки у нас далі заплановані, а про результати в цьому турі ще обов'язково пригадаємо. Самарін. Удар виконує Маланчук, забирає м'яч. Хоменко грає на випередження. І пауза тим часом у нашому матчі. Тайм-аут бере колектив «Friends Team». Так, після тайм-ауту вдається зрівняти рахунок доволі швидко «Friends Team». Кустов оформлює дубль. Результативна передача на рахунку Володимира Білецького. Білецького – це другий асист. В попередньому матчі ми згадували проти КМВ. Він оформив покер із асистів. Жодного м'яча не забив, але 4 рази асистував партнерам. І от вже двічі асистував сьогодні. Рахунок у нас знову рівний. 3-3. 6 голів за неповний перший тайм. Чудова результативність. Як ми і передбачали, відсутність тягаря відповідальності тільки позитивно вплине на видовищність, на результативність цього матчу. Клименко тим часом фолить. Перший фол у пасиві «Friends Team». До речі, генерали дещо заспокоїлися в плані фолів. У них 3 фоли було вже після перших 6 хвилин і далі жодного порушення правил. А ось момент Сурдія.
Юліан Маланчук рятує свою команду. Клименко. Клименко завдає удару. 2 хвилини ще до завершення першого тайму. Іванов! 4-3! До речі, знову асист на рахунку Білецького. 4-3. Френдстім вперше у цьому матчі виривається вперед у рахунку. Команда ще до перерви демонструє свій класичний характер, і генерали відразу ж вирішують взяти тайм-аут. Повертаються команди на поле. Приблизно 1.5 хвилини до завершення першого тайму. Френдстім вдалося переламати хід зустрічі, поступаючись 0-2, 2-3 по ходу першого тайму. Френдстім уже веде 4-3. Ось такий суперрезультативний тайм. Кутовий розіграють генерали. Тепер уже їм потрібно йти уперед і шукати якісь підходи до воріт суперника, шукати свої шанси, щоб відігратися. Сурдій. Лебедєв. Хоменко. Хоменко не обігрує Клименка у цій дуелі двох капітанів. Але м'яч відскочив до Лебедєва. Остання хвилина чистого часу пішла у першому таймі. Лебедєв вибиває за бокову лінію. Аут на користь Френдстім. Іванов. Іванов повертає на Кустова. Кустов. Білецький. Клименко. Виходять з-під пресингу якось доволі легко гравці Френдстім. Тут незручна передача від Білецького на Іванова, але Кустов. Кустов нав'язує боротьбу. Наш. Аут буде на користь Френдстім. 18 секунд до свистка на перерву. І генерали, можливо, ще встигнуть провести свою атаку до завершення першого тайму. Хоменко не проходить стіночка із Сурдієм. Клименко на Іванова. Порушення правил проти Миколи Іванова. І ось такий момент за 5 секунд до свистка на перерву. Дуже небезпечний штрафний перед самісінькою лінією чужого штрафного майданчика заробляють номінальні господарі. Це 4-й фол у пасиві генералів. Позиція непогана для прямого удару по воротах. Іванов. Удар заблоковано. Аут ще на користь Френдстім. І всього лише 2 секунди. Все, на цьому час вичерпано у першому таймі. 4-3 Френдстім попереду у дуелі із Generals.
Розпочинається другий тайм у поєдинку France Team Generals. Матч, який, в принципі, для жодної з команд не має ніякого турнірного значення, але саме це дозволяє обом колективам діяти максимально розкуто. І за перший тайм ми побачили аж 7 забитих м'ячів. France Team вдалося переломити хід зустрічі по ходу стартової 20 хвилинки. І надалі сподіваємося, що в такому ж дусі команди продовжуватимуть і другий тайм. Генерали швидко розпочали, забили двічі у стартові 3 хвилини. Олег Пасічник та Іван Хоменко відзначилися, але ці 2 м'ячі не вибили з колії France Team, настільки досвідчений колектив. А Володимир Білецький став одним із героїв майбутнього камбеку. Білецький, який за перший тайм віддав 3 результативні передачі. Зокрема, 2 з них на Максима Кустова. Кустов відповідно оформив дубль. Ще один асист був на Миколу Іванова уже на передостанній хвилині першого тайму, коли France Team вперше у цій зустрічі зумів повести в рахунку. І ще один гол, доволі пам'ятний для себе, забив Олександр Майстренко. Перший матч для визнаного бомбардира France Team після травми, перший поєдинок і відразу ж гол. Саме ці гравці стали авторами забитих м'ячів у складі France Team. У генералів забивав ще Євген Лєбєдєв. Пасічник тим часом пробиває, Маланчук на місці, ще одна спроба, далі м'яч застрягає між Майстренком та П'яскорським. П'яскорський втікає у контратаку, але дещо відпустив від себе м'яч, підхопив Роман Андрущенко. Плескач, удари і буде кутовий на користь France Team. Стосовно попередніх результатів, які були зафіксовані в цьому турі у дивізіоні бронз, 3 матчі сьогодні ми побачили. Цікавий факт, у попередніх 3 поєдинках неодмінно перемогу здобували номінальні гості. Можливо, сьогодні у цьому матчі якраз перерветься ця тенденція, якщо France Team вдасться втримати переможний результат. 2 вогняні матчі сьогодні ми спостерігали. Земан здобув вольову перемогу навіть в 6 в умовах кадрового дефіциту над прямим конкурентом у боротьбі за медалі. Дестракшн поступився з рахунком 1-3 своєму супернику. Переможний гол Зелімхана Дзегасова на 34-й хвилині, можливо, буде претендувати на гол сезону в падінні через себе у надвідповідальний момент. Це було дуже красиво, це було шедеврально. Земан переміг і таким чином хоча б теоретичні шанси здобув. Принаймні залишив для себе на фінальний тур шанси на завоювання медалей на 4-й сходинці. Із 20 балами перебуває Земан після 11 зіграних матчів у Дестракшн на 1 пункт менше. Але й зіграли на 1 поєдинок менше. Підопічні Владислава Олексюка, тобто навіть попри поразку, певні шанси на п'єдестал пошани ще залишатимуться. Зараз Майстренко перед воротами. Майстренко 2 поспіль удари, але і 2 поспіль сейви. Демонструє Богдан Ткаченко, який на другий тайм, як ми і прогнозували, замінив Дениса Яськова у рамці Борід Дженералс. Ще один матч, який подарував неабиякі емоції. Суперматч, центральна битва передостаннього туру за участю 2 претендентів на чемпіонський титул. Це попередній поєдинок за участю Святоша та Літкар. Літкар знову здобув, як і тиждень тому, проти Софії Київ, дуже впевнену перемогу. І по рахунку, і по грі. Ну і, звісно, все це стало наслідком тренерської дисципліни. Команда не так давно почала співпрацю із чинним гравцем SkyUp Футзал, із чинним представником екстраліги України з футзалу Андрієм Ардашніковим. Він тренує колектив, зараз у стійку влучає П'яскорський. France Team міг подвоювати свою перевагу в рахунку, але щастить генералам. Так, у ролі тренера працює у Літкар Андрій Ардашніков, але почерк уже помітний неозброєним оком. Сьогодні, наприклад, тактично дуже правильно відіграли футболісти Літкара. А от молода команда Святоша все-таки не зуміла втримати емоції під контролем. І в даному матчі все-таки ці емоції якраз вилізли боком. У підсумку у нас забуває Сурдій, який більярдний удар в самісінький кут. Так, рахунок у нашому матчі рівний. Не забуваєш ти, забувають тобі П'яскорський. Здавалося б, не так давно
в лучову стійку після виходу віч-навіч, але там пощастило генералам. А тут вони скористалися стандартом. Хоменко – асист, Сурдій забиває гол. Отож, 4-4. Знову рівновага у нашому матчі на 26-й хвилині. Повертаючись до попередньої теми. Так, Святош поступився з рахунком 1-5. І, в принципі, у нас Клименко ще забиває. 5-4. Френдстім знову попереду. Дуже багато голів, дійсно. Ось воно, що буває, якщо команди втрачають той тягар відповідальності, який тисне, і просто грають у своє задоволення. Злива забитих м'ячів, уже 9 голів на 2 команди. Ну і сподіваємося, що це ще не вечір. Результативна передача у Максима Кустова, в якого 2+1. У Клименка перший гол у цьому матчі. Так от, Літкар переміг Святош за рахунком 5-1. Тепер у заключних двох поєдинках, які Літкар проведе наступного тижня, команді Єгора Смирнова достатньо буде 3 балів однієї перемоги, щоб гарантувати собі титул. Щодо Святоша, то команда після сьогоднішньої поразки від прямого конкурента реальні шанси на чемпіонство втрачає, але при цьому у заключному турі наступної неділі Святошу потрібно буде просто обіграти Вінсент, і в такому випадку місце на п'єдесталі пошани нікуди не дінеться від червоно-чорних. Які саме медалі, чи срібні, чи бронзові, тут потрібно буде ще поглянути на те, як свої заключні матчі у цьому сезоні проведе колектив «Софія Київ». Ще один матч, який ми сьогодні спостерігали – дуель двох команд із нижньої частини таблиці. «Сокіл» не зумів піднятися із останньої сходинки. Колектив Олександра Садового поступився з рахунком 2-4 українській бронетехніці, котра водночас продовжила свою безпрограшну серію до 3 матчів. І третю перемогу в сезоні вдалося здобути Старцевим та компанії. І команда піднялася до середини турнірної таблиці. Отож, 5-4 у нашому матчі. Повертаємося до перипетій у протистоянні Френдстім МФК Дженералс. Кустов. Аут на користь Френдстім. Клименко. Є шанс на швидку атаку. Кустов. Повертає на капітана. Клименко пробиває. Вже ледь дотягувався він до м'яча. Тому удар не зовсім вийшов у Клименка. Дубль оформити йому поки що не вдалося у цьому матчі. Пасічник проштовхує далі на Хоменка. Вихід віч-навіч. Маланчук рятує свою команду. Пасічник. Тим часом уже майже середина другого тайму. Буде відкладений фол для Френдстім. Це перший фол по перерві. Пасічник. Пасічник. Прокидає м'яч собі на хід. І прострілює. Щоправда, нікому замкнути дальню стійку. Найближче до епізоду перебував Дмитро Сурдій. Так, перший фол у пасиві номінальних господарів. А ось іще один фол, але тепер з боку Дженералс. Так, 1-1 за фолами і перша жовта картка у нашому матчі. Її отримує Сергій Василинчик.
сьомий номер у складі Generals. Попереду у нас наступний поєдинок в рамках передостаннього туру у дивізіоні «Бронз». Після цієї контратаки Василинчик. Василинчик не реалізовує вихід біч-на-біч. Вибухають футболісти «Френдс Тім». Жовту отримує Іванов. Наскільки я розумію, за свої емоції, за розмови, арбітр призначив кутовий. На думку гравців «Френдс Тім», м'яч там не залишив у межі поля. Два сьомих номери у цьому матчі отримали по жовтій картці. Зараз Хоменко фолить, але представники «Дженералс» апелюють до арбітрів, мовляв, потрібно переглянути відеоповтор. За кілька секунд до цього фолу м'яч начебто облучив руку Дмитру Клименку, на думку гравців «Дженералс», і це може бути підставою для призначення пенальті. Але чи буде призначено шестиметровий? Рішення про це ми дізнаємося буквально за кілька хвилин. Так, пенальті у ворота «Френдс Тім» не було призначено. Як арбітри розсудили той епізод за участю Дмитра Клименка, від голови м'яч зрикошетив в руку Клименку. І саме тому шестиметровий все-таки не було призначено. А далі вже Хоменко фолив проти Клименка. Тож це друге порушення правил у пасиві «Дженералс». Рахунок у нашому матчі залишається 5-4. Другий тайм у нас поки що виходить не настільки результативним, як тайм перший. Трішечки втомилися команди. 7 голів було до перерви, після перерви тільки 2. Але генерали продовжують тиснути. Можливо, незабаром команда вже перебудується на гру в 5 польових. Втрачати нічого. В принципі, якогось особливого турнірного сенсу у цьому матчі немає. Тому можна просто сконцентруватися на тому, щоб все-таки відігратися. Можливо, навіть і вирвати вольову перемогу. Але «Френдс Тім» має свої плани на цей поєдинок. Білецький. М'яч після рикошету ледь не опиняється у сітці. Але Ткаченко у красивому ефектному стрибку дістає м'яч.
І знову рикошет. Третій фол у пасиві Generals. Це відкладений фол. Один три за фолами. Білецький назад повертає на Кустова. Намагається пресингувати колектив Generals. Уже з останніх сил. Але рахунок змушує до таких активних дій на чужій половині поля проти суперника і проти м'яча. Гравці у біло-синіх кольорах, і вони змушують помилитися Максима Кустова. КМВ Golden State. Така наступна вивіска в програмі цього туру. Софія Київ та Вінсент відповідно закриватимуть програму перед останнього ігрового дня у дивізіоні бронз. Зараз давайте зазирнемо до календаря останнього туру. З ким зустрічатимуться футболісти Friends Team та Generals. Момент у П'яскорського. П'яскорський повз ворота стріляє. Самарін. Отож, Friends Team свій заключний поєдинок у нинішній кампанії проведе наступної неділі, 14 квітня. Проти Літкар. Той поєдинок для колективу Єгора Смирнова, в принципі, може і не мати жодного турнірного значення. Ми вже говорили про те, що Літкару у двох останніх поєдинках потрібна одна перемога. І перший поєдинок за день Літкар проведе проти аутсайдера, проти Сокола, тому перемога є досить імовірною. А матч проти Friends Team уже, в принципі, проводитимуть у ранзі чинного чемпіона. Є така ймовірність. Тим часом забиває П'яскорський. П'яскорський забиває після асисту Майстренка. Friends Team збільшує перевагу до двох м'ячів. Але представники Generals знову вимагають перегляду вару. Так, 6-4, після чого генерали змушені брати тайм-аут за 5 хвилин та 20 секунд до завершення поєдинку. А ми тим часом ще також поговоримо про колектив Generals, про майбутнього суперника у заключному турі. Так, повертаючись до Friends Team, команда може зіграти проти Літкар уже проти чинного чемпіона дивізіону бронз. Є така ймовірність, якщо Літкар у першому матчі за день наступної неділі обіграє Сокіл. А щодо Generals, то Хоменко та компанія свій останній поєдинок проведуть проти іншого середняка, проти Golden State. Так, після перегляду відеоповтору арбітри гол зарахували. Все в рамках правил, ніякого фолу під час результативної атаки з боку футболістів Friends Team не було, то 6-4. П'яскорський забив після передачі Майстренка. У П'яскорського це перший гол. У Майстренка вже гол плюс асист сьогодні, у першому ж матчі після травми на нашому турнірі. Отже, 6-4. Відставання в два голи апріорі дещо ускладнює завдання для біло-синіх. Але часу залишається, в принципі, за мірками нашого турніру, доволі багато. Цілих 5 хвилин. Сурдій пробиває. Помітно, що все-таки більше втомилися за свого суперника біло-сині. Так, вони атакують, але доволі дисципліновано зараз нейтралізовують небезпеку на своїй частині поля представники Friends Team. Зараз порушення правил проти Майстренка. Це четвертий фол у пасиві генералів. Майстренко вперед завантажує на П'яскорського, той ледь не приборкує м'яч.
Але в підсумку ігровий снаряд опинився в руках у кіпера, у Богдана Ткаченка. А зараз Хоманко! Хоманко забиває і відроджує надію для Generals 6-5. А Володимир Самарін відзначається результативною передачею на 37-й хвилині, а Іван Хоменко оформлює 2+1 за системою гол плюс пас. До речі, в контексті боротьби за звання найкращого бомбардира ми говорили про те, що фактично в п'ятірці лідерів у списку найкращих голеадорів відразу три представники Generals – Хоменко, Сурдій та Пасічник. Усі троє забили сьогодні. Пасічник оформив 12-й гол. Хоменко дубль записав до свого активу. У нього теж тепер 12 голів в активі. Сурдій забив один гол. В нього, відповідно, 11 результативних ударів. Зараз, до речі, момент у Майстренка. Майстренко не переграє Ткаченка. Ще одна спроба і другий поспіль сейв. Третій удар ось так ефектно. Боковими ножицями пробиває Майстренко, але і третя спроба все-таки не увінчалася успіхом. Так, Сурдій забив один гол, в нього тепер 11, але, до речі, забиває інший гравець у складі Friends Team Роман Андрущенко. Після передачі Майстренка, після розіграшу кутового, проспали цей стандарт у власному штрафному майданчику захисники Generals. І знову плюс 2 на користь Friends Team. 7-5 на 38-й хвилині, і тепер Хоменко в ролі п'ятого польового. Уже гра ва-банк. Іншого виходу не залишається у білосиніх. До речі, в контексті боротьби за звання найкращого бомбардира ще про Миколу Іванова потрібно згадувати, про футболіста Friends Team. Зараз ще один фол. Буде ще й жовта картка для Дмитра Сурдія. П'ятий фол. І там Дмитру Клименко дісталося, можливо, навіть допомога знадобиться. Так, стосовно Миколи Іванова, у нього сьогодні один забитий м'яч, і відповідно тепер загалом 11 голів у нинішньому розіграші дивізіону «Бронз». Тобто усі ці футболісти, про яких я сказав, претендують на звання найкращого бомбардира, але на вершині цього заліку залишається Данило Сторожик зі Святоша, який сьогодні забив один із голів. Гол престижу Святоша у ворота Літкар уже на останніх секундах другого тайму. І у Сторожика наразі 15 результативних ударів. Так, Клименко поки що на лаві для запасних. Сподіваємося, там нічого серйозного не трапилося із капітаном Friends Team. Якщо не сьогодні, то хоча б в заключному матчі сезону проти Літкар, сподіваємося, побачимо Дмитра Клименка. Передостання хвилина триває. Ткаченко в рамку повернувся, оскільки позиційна атака була з боку Friends Team. Але зараз можна проводити заміну. Так, замість Ткаченка з'являється Хоменко. Сурдій, яка помилка, ворота порожні, Іванов міг 12-й гол у сезоні забивати, але все-таки не склалося. 7-5, рахунок залишається. Трішки більше хвилини до завершення матчу. Білецький, ворота порожні, Андрущенко, дубль не оформлює Роман Андрущенко. Так, надрезультативним виходить цей двобій. Те, що ми хотіли отримати від поєдинку, позбавленого якогось турнірного сенсу, ми отримали, так? Я впевнений, що вам сподобалась така гольова феєрія, тому не забудьте поставити лайк під нашою онлайн-трансляцією. Далі у програмі сьогоднішнього ігрового дня протистояння Golden State та КМВ. Сподіваємося на таку ж феєрію у виконанні інших колективів, які вже не претендують на серйозні здобутки. Маланчук виходить за межі штрафного. Небезпеку нейтралізовує Іванов. Іванов в атаці. До речі, 5 фолів у Generals. Лебедєву потрібно обережніше діяти. За рахунку 7-5 на користь Friends Team. Дабл пенальті у ворота Generals. Біло-синіх не влаштовує.
15 секунд залишається і, можливо, остання атака від генералів. Хоменко до атаки підключається. Хоменко проривається, капітан, але спільними зусиллями двоє гравців його зупиняють. Іванов! 2-1 вихід, ворота порожні. Як же не забиває Іванов. Все, на цьому час вичерпано. Так, гольову феєрію із 12 забитими м'ячами нам подарували Friends Team та Generals. Дякуємо обом колективам за такий видовищний та феєричний матч. Friends Team здобуває перемогу. Це, до речі, друга перемога поспіль для колективу Дмитра Клименка. Третя за останні 4 тури. І в турнірній таблиці Friends Team дещо покращує своє становище. Зокрема, нас доганяє Generals. У команд по 13 балів, але у Friends Team тепер перевага завдяки перемозі в очному протистоянні. Генерали, натомість, на жаль, не перемагають уже 4 поєдинки поспіль. Далі у нас Golden State KMV, тому не перемикайтеся, а для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол!